Сергій Неділько – доктор технічних наук, професор, почесний громадянин міста Кіровограда. Більше 10 років він очолював Льотну академію Національного авіаційного університету, а наразі займається розбудовою інноваційного середовища в регіоні. Але 47 років тому юний Сергійко, за прикладом старшого брата, вступив до Льотно-штурманського училища цивільної авіації в тоді ще Кіровограді, аби стати авіадиспетчером. Я в 74-му році після закінчення школи зразу поступив. В 76-му закінчив і мене направили на роботу в аеропорт Бориспіль. Сергій Миколаєвич називає авіадиспетчерів господарями неба, адже саме вони керують потоками повітряних сил. Розповідає, що весь повітряний простір розподілений на різні диспетчерські зони. Сам Сергій Миколаєвич був диспетчером зони, яка англійською звучить approach, що означає підхід. Я контролював в зоні від десь 20 кілометрів на висоті від 1800 метрів до 6000 метрів в радіусі до 100 кілометрів. Все в цьому називався підхід. Якраз літаки приходили, знижалися для заходу на посадку, а інші вилітали для того, щоб і набрали висоту. Оце в такому невеличкому просторі треба було їх всі розвести, бо вони в одних коридорах були. Команди за міжнародними стандартами віддавалися, як і наразі, англійською, враховуючи діалекти різних країн. Треба, щоб диспетчер не тільки володів англійською мовою, але й ці акценти вловлював, тому що в світі багато ситуацій було, коли авіаційні катастрофи абсолютно нових шикарних літаків сталися з одної незрозумілої екіпажем фрази. Саме більша катастрофа була, коли два Боїнги на полосі зіткнулись, бо один з командирів не зрозумів диспетчера. Сергій Миколаєвич пропрацював авіадиспетчером близько 3 років, але й цього вистачило, аби зіткнутися з усім спектром авіаційних непередбачених ситуацій. Велика кількість різних ситуацій, бо потоки були дуже великі. Там за добу там тисячі літаків проходили, ми обслуговували 2 аеропорти, Борисполь, Жуляни, та все були і вимушені посадки, відмови двигуна і там аварійна посадка, підлом стойки передньої. Ситуації, коли терміново треба було зниження, чи то із-за відсутності пального, чи то із-за розгерметизації. Тому, за словами авіадиспетчера, у минулому це професія для людей з критичним мисленням, а ще з надзвичайною оперативною пам'яттю. Вміння орієнтуватись в умовах невизначеності, в умовах ризика і вміння в голові тримати ось то, що кажуть, картинку повітряної ситуації, бо вона ж трьохвимірна, і ще й все рухається, і ще й по кожному літаку треба знати його позивний, його маршрут, його тип літака, його висоту, його задану і так далі. Тож вітаємо причетних з професійним святом. Дуже дякуємо за вашу роботу.